як Наталя в лисиці хитринку купила. Василь Сухомлинський. Прийшла лисиця на базар, принесла повну торбу якогось краму, прикритого білим рушничком. Діло було зимою. Стала лисиця в ряд, підняла пухнастий комір, поставила кошик на стіл, відкрила й побачили люди у кошику хитринки. Ішла повз базар Наталочка. Побачила, лисиця хитринки продає. Підійшла і вибрала собі таку хитринку. Маленька дерев'яна дівчинка приклала руку до голови, скривилася і жалібно пищить. Ой, голова болить! Купила Наталя хитринку, принесла додому. Треба готувати уроки, але ж не хочеться. У мене голова болить, скаржиться Наталя мамі. Не буду уроків вчити. Добре, полеж, Наталочко. Лягла дівчинка в ліжко і одразу забула про головний біль. Каже мамі: «Мамо, я піду покататись на ковзанах». «Але ж у тебе голова болить», – здивувалася мама. Наталочка почервоніла від сорому. «Віднесу на базар хитринку. Віддам лисиці. Не треба мені її хитрощів», – подумала вона. Пішла на базар, засунула руку в кишеню, а маленької дерев'яної дівчинки нема. «Де ж вона поділася?» – дивується Наталя. Так і не зрозуміла дівчинка, куди поділася хитринка. Розповіла про все мамі. Мама й каже: «Злякалась тебе хитринка. Хитрощі не люблять совісті». «А де ж моя совість? У чому вона?» «У тому, що тобі стало соромно».